Понад 9 років триває протистояння між мешканцями Дунаєвець і товариством з обмеженою відповідальністю «Центр інноваційно-будівельних технологій». Основною інновацією, на думку місцевих, є систематичне отруєння як людей, так і довкілля. На сьогодні, не маючи дозволів на шкідливі викиди, а отже і права виробляти продукцію, підприємство продовжує працювати. То чому ж ділкам наплювати на закон, людей, навколишнє середовище? І хто їх кришує? На ці питання спробую відповісти Центр журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Роки боротьби, майже 50 акцій протесту, неодноразові перекриття траси міжнародного значення, численні судові процеси, оббиття порогів високих кабінетів. У результаті виробництво таки закрили. Щоправда, ненадовго. Починаючи з 2009 року, ми на сьогоднішній день ми провели близько 50 акцій протесту, з них 4 під адміністрацією президента, під кабінетом міністрів, міністерством охорони навколишнього середовища. Частково цим ми зупиняли оце незаконне хімічне виробництво, але, як бачите, на сьогоднішній день дуже прикро, що навіть при тому режиму Януковича ми своїми вимогами заставили Дунаєвецьку прокуратуру подати в суд в інтересах екології, екологічної інспекції Хмельницької області, і суд був виграний, тобто виробництво було заборонено. Неймовірно, але той самий суддя, котрий заборонив виробництво, 5 років по тому на підставі тих же документів скасував своє рішення і дозволив роботу підприємству. З 2011 пройшло до 2016 року, майже 5 років. От цей самий суддя окружного Київського адміністративного суду, який у 2011 році виніс рішення про заборону виробництва, тому що не було дозволів на шкідливі викиди, яких на сьогоднішній день немає. І при тих самих установчих документах він виносить рішення у 2016 році, 18 листопада, про те, щоб скасовує своє рішення, свою постанову про заборону виробництва, тобто дозволяє їм працювати. На численні звернення активістів прокуратура по факту неправомірного рішення суду порушила кримінальне провадження. Маємо підприємство, діяльність якого рішенням суду за позовом прокуратури було призупинено в зв'язку з тим, що були відсутні певні необхідні документи для його діяльності. Так. Згодом, це вже в 2017 році, рішення суду про призупинення діяльності було скасоване. І оскільки вказане рішення суду викликало недовіру, скажімо так, то по вказаному факту винесення завідомо неправосудного рішення було внесені відомості в ЄРДР і розпочато кримінальне провадження. Відповідно, у червні місяці цього року було зареєстровано кримінальне провадження, і 26 червня вказане кримінальне провадження надіслано за підслідністю у прокуратуру міста Києва, оскільки суд, котрий приймав рішення про відновлення роботи ЦІП, знаходиться саме там. То чому, по суті, невелике підприємство, на котрому працює не більше 20 робітників, здіймає навколо себе стільки галасу? Виявляється, виготовлення теплоізоляційних плит пов'язане з хімічними викидами, котрі у буквальному сенсі цього слова труять людей. Місцеві мешканці постійно скаржаться на головні болі, задуху, першіння у горлі. Були випадки, коли люди потрапляли до реанімації, а жінки народжували дітей з жахливими відхиленнями. Родина Зіндзюків мешкає за кілька сотень метрів від місця, де виробляють теплоізоляційні плити. 7 років назад народила нездорову дитину, з якою зараз ми дуже маємо великий клопіт. І на даний момент дитина в Германії, але тільки все сталося через те, що в нас під боком хімічний завод, який травить вже зверх 8 років людей. Людей дуже багато загинуло вже через цей завод, дуже багато загинуло. В наших краях, туди коло сільхозхімії, у нас навіть там не літають ні горобці, ні голуби, нічого не сидить ніде. Все воно ховається, бо такий запах другий раз є, що дихнути там нема чим. Костя родився з закритою дірочкою лівої сторони повністю носа, атрезія Хоан. Повністю відсутність дірки носа в дитини. Вся ліва сторона в нього вся повреждена. Зубчика немає, око повреждене. От зараз він дуже погано бачить. Бачить тільки на одне очко 6%, а на друге бачить тільки 60%. Галина Болюх, околістка онука, звинувачує хімічне виробництво. Вона коли була вагітна, і от на вулиці вона працювала, там на городі собі, на квітнику, на то все. І тоді дуже було винище. Вони щось там саме привезли ті фріони, то все порозкидали по території того заводу.
і дуже був сморід. І от вона надихалася цього, цього всього, надихалася. Ми були в Києві, в генетиків. Генетик брала з нас всі аналізи. Кожного і чоловіка її брала, в тата, і в дочки, і в мене брала. Ми ніхто не п'ющий, ми ніхто не наркомани, ми ніхто не алкоголіки. І всі тільки дані результати дали на те, що це хімічне воздействие цього заводу. Народилася в нас друга внучка, дочка як тільки взнала, що вона вагітна, вона практично тут не була в Дунаївцях. Вона їхала, вона була собі в селі Яцківцях, вона була в Хотині, вона їздила в Київ, вона їздила в Кам'янець, вона не була практично, вона в Дунаївцях. Цих 9 місяців вона не була, її ніхто не бачив. Народилася дівчинка хороша, нормальна, гарно себе почуває. Нині матір Кості разом з сином перебувають у Германії на черговій дороговартісній операції. А активіст Віктор Галущак з акції протесту проти хімічного виробництва потрапив просто до палати реанімаційного відділення. Після 12-ї години почало підприємство гудіти і почався, ось, будемо казати, ну, туди вітру не було і був тиха погода. І нікуди не розносило, і почали відчувати тут неприємний запах хімії. Дуже, будемо казати, їдючий був. І в мене алергія на хімію. І десь біля другої ночі в мене потекло з носа, ось рідина, і почало в горлі дерти, і я почав задихатися. Під вечір стало дуже погано. І я заїхав в лікарню, і мені порадили все-таки в відділення лягти інтенсивної терапії, як в народі кажуть, реанімацію. Була надіта маска киснева, вставлений катетер у вену, і практично цілу ніч мені проводили крапельниці. Як ви вважаєте, від чого це у вас було, це така, от, така реакція? Внаслідок викиду хімічних токсичних речовин цього підприємства. Тобто у вас немає ніяких сумнів? Абсолютно, 100%. На погане самопочуття та сморід скаржаться й інші мешканці. Воздух йде такий, як на вітер сюди, і відкрити вікна не може. Такий воздух, що не знаєш, чим, ну таке як застояний, щось якесь пластмаса, якесь щось, ну не можеш дихати навіть. Та коли ви відчуваєте ці запахи? Рано досвіта, рано. Саме туди, як повинен бути чистий воздух, то у нас наоборот грязний воздух. Пластмаса горить і якесь повітря таке, яке зовсім нема чим дихати. Особливо зранку, особливо рано. Встаєш і все, повітря спорчене. Токсичний сморід дошкуляє навіть мешканцям села Заставля, що у кількох кілометрах від Дунаєвець. Та що ти сюди смерди тої пенопласти, як сюди вітер? А чим чути? Чим воно чути, як то целофан палиш, то так тим чути. На територію, де орендують приміщення виробники теплоізоляційних плит, знімальну групу не пустили. Натомість охоронець запевнив, виробництво не працює. Все стоїть, нічого не робить. Можемо зайти туди? Не можете, як ви можете зайти? А чому? Да, то є директор, то є начальник охорони. Розвивайте, викликайте, будь ласка, директор, начальник. Директор сільгосптехніки, де орендують приміщення для виготовлення теплоізоляційних плит, запевнив, підприємство працює цілком законно. Рішення суду на даний час є, що про діяльність, господарську діяльність то в центрі. Тобто має право працювати, наскільки я розумію, так? Звісно. Виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Центр інноваційно-будівельних технологій» Олександр Бартусяк також запевнив, що підприємство працює цілком законно. Візьмете лист звернення до Міністерства екології, який виданий 26 травня цього року, де все написано, що дозвіл на викиди дійсно, він безмежний та третьої категорії, немає сроку дійсно. Щоправда, екологи запевняють, підприємство не має дозволу на шкідливі викиди. У 2012 році товариству «Центр інноваційно-будівельних технологій» було анульовано дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. І на даний час підприємство не подавало документи на отримання цього дозволу. І тому на сьогоднішній день дозволу на викиди в атмосферне повітря воно не має. Підприємство не може працювати без дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. То що ж маємо? Виявляється, без дозволу екологів на викиди в атмосферу
підприємство не має права працювати. Щоправда, охоронець нас запевнив, хімзавод продукцію не випускає. Однак гул потужних вентиляторів і специфічний запах, від якого одразу починає дерти у горлі, свідчить про зворотнє. Як бачите, чути гул витяжного вентилятора, іде технологічний процес виробництва теплоцвітильних плит із пінополістиролу, чути запах горілої пластмаси, першіння в голі, йде сльозотеча. Власники хімзаводу спираються на те, що їм ще був у 2010 році виданий дозвіл на викиди в атмосферне повітря. Зразу після наших акцій протесту, після того, як ми почали перекривати дороги, щоб привернути на це увагу, цей же ж дозвіл був анульований. Наші хлопці воюють на сході, на передовій, хлопці атошники, їхніх дітей тут травлять. І бізнесмени, ідея прямі інвестиції російських бізнесменів Анциферова і Чернова, які вкладають сюди гроші, нас травлять, виробляють продукцію, збираються. І вони до них ніякої управи не має. Василь Гандзюк запевняє, підприємство належить російським бізнесменам. У 2013 році, і в мене перелік документів, спочатку були співвласниками представник Росії Чернов Микола Іванович. Тоді була перезмінена реєстрація, знову замість Чернова появилася якась китайська фірма, зареєстрована на Кіпрі. Тобто є всі підстави про те, що йде відмивання грошей. За неофіційною інформацією наших хлопців, які я з ними був на Майдані, які зараз працюють в воєнній розвідці, які зараз в зоні АТО, є інформація про те, що оцей Чернов Микола Олександрович, він кожен місяць приїжджає сюди за готовими доларами. І він ці долари спокійно звідси вивозить. Коли ми це передали, всі документи на СБУ, вони мені розказують, я показую їм реєстрацію, що дивіться, Чернов – це город Москва. Він каже, ні, це українець, розумієте? Я не розумію, чому йде таке кришування. Керівництво підприємства не бажає переносити виробництво в інше місце. Воно працює поза законом, воно має припинити свою діяльність і бути винесене так згідно екологічних норм за межі міста на певну відстань. Були певні напрацювання, куди вони можуть перенести своє підприємство. Очевидь, по громаді є маса бувших колгоспів, де є приміщення, пустують, куди можна було би його би перенести. І це було би абсолютно безболісно, як і для самих власників, так і для людей. На думку депутата, підприємство належить одному з біглих олігархів часів Януковича. У 2013 році, за непідтверджену інформацію, це один з керівників партії регіонів, такий пан Портнов. Очевидь, зараз пана Портнова немає, але смотрящі за бізнесом залишилися. І знову ж таки, за новою інформацією, це хтось з вищих керівних кадрів правоохоронної системи. Це не область, це Київ. Маючи високих покровителів у владних кабінетах, адміністрація хімічного виробництва не сильно переймається відсутністю якихось дозволів на викиди. А чому? Труять українців, а гроші йдуть до Росії. Ще один виток так званої гібридної війни. І найгірше, що люди вже зневірились у тому, що виробництво так і закриють. Я проживав там, відколи працював цей завод, 6 років я проживав там біля цього хімзаводу. Там я за цих 6 років, що я там проживав, я нажив хронічного бронхіту. Зараз я є на обліку в нашій районній поліклініці, так як хронічно хворий. І це нічого воно не дає, що ви це ось знімаєте, нічого воно не дає. Це бандити кришують з Києва, і нічого воно не дає. Вже скільки бандити, були бандити при владі, щось трошки продвігалося. Зараз стали демократи – ноль, розумієте? І ви приїжджаєте, другі десятки приїжджають, нічого воно не дає. Це бандити кришують. Хтось взяв з тих бандитів, передали цим бандитам, і так воно кришується, нічого воно не дасть. Питання по виробництву теплоізоляційних плит піднімали навіть на сесії обласної ради. І в Германії професор сказав, що мама надихалася парами стиролу. Діти хворіють, діти кашляють, діти падають в обмороки. Отож, підприємство, котре не має дозволів на шкідливі викиди, працює. Більш того, на думку депутата, воно лежить бізнесменам з Росії. Натомість виробництво теплоізоляційних плит кришують українські чиновники у владних кабінетах. Доведені до відчаю люди готові йти на радикальні кроки. Зараз, якщо ви не приймаєте рішення, ми просто пускаємо це питання на самоплив. Знаєте, як кораблик пускається по гірській річці? Ми його просто спалимо! З вами був Центр журналістських розслідувань.
Ви маєте право знати правду.